15 лютого в нашому ефірі вийшов сюжет про боротьбу із незаконною вирубкою дерев на території Мелітопольського району. В ньому ми окремо зупинилися на роботі Мелітопольського відділу поліції в цьому напрямі і, зокрема, розповіли, що не отримали відповіді на свої запити. Після виходу сюжету до нас, 22 лютого, таки надійшов лист від правоохоронців. Зауважимо, що з моменту нашого запиту минув місяць. Лист поліції датовано 20 січня, але на поштовому конверті стоїть дата, коли він потрапив до поштового відділення 17 лютого, тобто вже після виходу нашого сюжету. Це наштовхує на роздуми, що відповідь датовано заднім числом. В ній правоохоронці повідомляють. Що у 2016 році до відділу поліції надійшло 36 повідомлень стосовно незаконної вирубки лісосмуг, у 20 з них вбачаються ознаки кримінального злочину. 14 з цих заяв з Новопилипівської сільської ради. Хоча, по даним Новопилипівського сільського голови, тільки він у 2016 році написав 18 заяв. Що ж до результатів роботи по цим зверненням, то їх немає. А офіційно вони внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, і слідство триває.